Добрый вечер. 6:30. Санька пошел с работы. Каждый занимается своими делами. У нас вон клубнику будем на базаре продавать. Сейчас они с собой, мама на чердак залезла. Каже, да мне постирала цей халат. Каже, заховаю там, що він тут не... А пылі скільки, глянь. Це з порошка, наверное, стирательного. Сейчас, ай момент. На! Поймаєш? Поймала. Це я так кинула вам. Зараз ті... Осторожно. Осторожно, не підходь на край, космонавт. Що ти казав, Сань? Що ти маєш на базарі продавати? Клубніку. А укроп? І укроп, все. До деревини. Да, так і зробимо. Хай продає, хай бізнес зробить. Ма, заходь на чердак, там будеш розбиратися з ним. Що? Ну на чердак зайди, що ти стоїш тут, не дай Бог. Я ще час його ж взяла за... Ну так іди, зараз, не дай Бог, поведе і так полетиш та сюди вниз. Та ні, я далеко сюди. Та, звісно. Космонавт. Я ж вже закрила, я хотіла, а потім вспомнила. Ну да. Бачиш, що робиться. Все, дорога редакція. Ой, так, внимание, смотрите, что она здесь натворила. Ёли-пали, дивіться. Дивіться, как кругом чистота, ребят, поклеила все. А? Свеженьке все. Пахне, уже и паук ось прилился за это. Стеллаж развернули, я накомандовала и помогала. Стеллаж развернули вот так, сюда поставила стол. Тут, каже, хай стоїть тут. Тут у неї, дивіться, все, вона тут кульочки, мангали, рішотки. Все. Тут ось десь кетіка навішала. Тут шапочки. Тут ця полка, тут обувь. Ну, обувь, мені кажеться, треба усюди отак ховати, щоб її тут не видно було. Отак усюди. О, і воно красиво. Отак, ось, смотри. Отак. І тут не буде цього барахла. Отак. Всіки барахла, що хай Санька не робочі туфлі. Тоже сюда их надо вот так поставить. О! Картошку, цибулю перебрала, картошку перебрала, все перечистила. Короче, у нас тут прямо новоселье. Це у нас мука, я сижу, що повна була. І тут у нас сахар тоже, так, видите? Больше нету, это все. Это все наши запасы. А що тут це? А, це горіх. Так что много, значит, оставила одну гусятницу, одну для фритюра, эту, это все на крышу. Все на крышу спрятала. Так что, бачите, такой порядок кругом. Тут сумки, тут... А це Сережа подарил Саше костюм. Хотів на работу, когда він там буде чорний сразу. До всего петельки прошила, все висить, все в порядку. Бачите? Новоселье надо справлять вам. Чуть-чуть там завтрак. Красота. Я послала туди обувь, тому що тут вона не... А так хай стоїть там, щоб тут пустіше було. А там вона ще таку шторку, бо там Саня казав, я двері перероблю, а там воно вже таке все повирив. Ну, на шторочку повісить. Да, а потім викинеться. А тут двері треба площадь. Да, якби ж воно зробилось, що оце ж піднялось, щоб не та криша. Тут, я б той шкаф давно-давно викинуть. Повикидала. Ні, так, да, повісить на стінку, було б хорошо, там є шкафи ще. Ну, все одно, бачите, закон. Мені отой стекляний, що на чердаку чого. А, буфет. Кухник давно вже поставили. От там? Mm-hmm. Та на що він там нужен? Ма, що ти туди будеш ложити, скажи, пожалуйста. Чашки вон на шафанірі стоять. Ну, вони не дуже на фанірці. Так його можна поставити на столик, ну столик там Саньки зайнятий. Треба десь на якусь стінку його повісити. Ходить, а стол? Так, да, стол хамняний там, да. Ну там же ж та нішечка є, поэтому. Ну нічого, так, все, зараз я йду готувати ужин. Щось тебе фартух чистий дуже, не дуже грязний. А я сьогодні нічого ж не робила на городі. А хіба ти от огорода то вимазувала його? А ти ж думаєш? А я думала, ти обклею так. А що ти там чукаєш? А, сімочку. Це я взяла сімочки, попробую. Та тоді буду, коли не буде роботи, я буду... А вони не годяться, це ж з того кабакама. А он, ну так що, етот, кабак... Зерна то є, а зерна... Ну, треба іскати, треба іскати з цим. Це свічкою. Дуже. А що це, чи ти просто мусор забрав? Я просто, але висушую його. А, так а пакет мусор. Возьми другий. Що ти один пакет іще? Бачите, яка у нас економіка тепер. Боже, все так економно. Пакети не викидають. А що, тебе телефон сів, що ти послала на зарядку його? Угу. Понятно.
Все, іду готувати ухвати вже пахача. Санька теж доробить там оту. Он дивися, скільки Санька, піди в нього забери этот укроп. Укропа, диви, вже падає через верх, мам. Да, потому что сейчас начне викидати. Да. Візьми його, помийте на это, завтра вже поріжемо тоді. Це я бутылку взяла воду, бо я бачу, що вже сипеться наверх. То кріпо, то все падає лишнє. Отут от я сажала, но мама його вирвала, він тут не нужен. А то все, зараз вечором ще полью редисочку, ну що редисочка буде. Тут вона вирветься. Тільки треба, ну той, отим дощечкам. Бачите, отам, он, дивися, як треба. Це зараз побачив. Диви, як отут ось, отак треба пересипати. О. Отам, бачите. Ти бачиш, учора вроді було засипано, а сьогодні щось наверху. Непонятно, чого, чи коти повиривали, чи Бог його знає. Бутилка та шуха, то я зараз помию. Отак от і день пробіг. Ти ж помий його. Так сюди ж кидай, помий. Ні, я тоді порівняю. Одріжу. А мені каже, ти лучше помий. Так, ти що тут зимні? Дивися, що робиться. Ти що хіба можна замити? Та що будеш кожного за цей обрізати? Так, да. Нічого. Ні, я. Ти що здіваєшся? Ну ж, а що жала? Ну викинь його нафіг, він підніметься, потім нас. Не надо, мені не надо. Я... Там воно його ще буде тіпло. Нічого, бачиш, він тільки там. Ти тут землі, блін, півогорода на крупі оставив. Нічого, каже. Каже, щоб щось зробив, та ще й перебрав, так? Да? Та, мам, візьми, де більше ти викинь нафіг його. Так і буду робити. Тільки дай мені відро, щоб я оці ті... Оце відро чи яке? Оце красне, он. Будь ласка. Будь ласка. Я дам, будь ласка, ну. І ножик візьми там заразом. Що мені, Алла, я сидячи це зроблю за любки. На, пожалуйста. Зараз миску принесу. На, пожалуйста. О, в тебе терпіння. Боже, яке в тебе терпіння ангельське. Боже, я в житті. Воно б уже на мене на мусорці валялося, ма. Нельзя так. Ти должна сама понімати, що... Ну, мені, навірно, це дає те відро. А сюди я чи я? А білу миску дай мені, доця, на оце чистеньке. Отам біла миска. Я знаю, на тобі осьому. Дивись, ось миска, я не хочу йти. Давай, на, осюди кидай. Да. Так тут мало буде. Мало для цього кропу? Да. Ти шутиш. Вже приготувала кудись мильницю. Мильницю то для... Де я умиваюся. А, де? А, тебе ж умивальник свій, да, я поняла. Да, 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 да. Мені там удобно, я просто там обожію. Ось зараз я буду робити салат, якраз укропову зиму. Дивіться, я карабін хорошо складав, тільки що його до хаєри, та не в один лад він. Бачиш, а так хорошо. Ну, хорошо. А тепер висипав уже, звісно, то тепер вже. Звісно, хорошо. Ніхто навіть нічого не каже, що хорошо. Я не... Та то бур'ян. Та нічого, то не отрава, то нормально. Так, ладно, пішла я на кухню. Кому як? Я сьогодні що, у нас каша? Сьогодні гуляш. Приготовила з говядини, думала, то свініна, вона така мерзла, єлі порізала. Санька на коритку на роботу, оце він в цьому коритки бере. Так що, зараз буду готувати. Я, навіть, а в мене курка є моя, а вони будуть їсти кашою, то я ще салатик зроблю. У мене капусти кусок є, зараз капуста, укропчик і зашарашу. Такі ці роботи, що прямо невозможно. Санька вирвав два рядка. Укропа. Я прорвала ще буряк. Зняли і гроші падли. Нема? Написали. Нема. І слухай, що написали. Я вже прочитала. Ні. Інформація. На рахунку 33 гривні. Гривні. Слава Україні. Слава Україні. Разом переможемо. Разом переможемо. Добре. Знімати. Ну, 33 гривні нехай поки. Хай повисить поки. Ага. Будеш дивитися потім по поводу чи чого. Ага. Коротше. Падаю. Саня викинула, мама все перебрала, диви. Ну, це терпіння. Так, звісно. Звісно, багато. Предлагаю, Саня завтра вихідний, кажу, поїхали на рибалку. Вона каже, ні, не хочу. То чого? Вона каже, нехай потепліє. А я полила зі своєю полівалочкою редиску прибила. Ну, а Санька
полив клубнику. Дивіться, як я сказала, якщо буряка не буде, більше садити не буду взагалі. Я його вже прорвала, я його кожен вечір поливаю. Не знаю, якщо не буде, не знаю, що йому треба. І морковка, дивіться, прорвана, шикарна. Оцю ще не прориваю, бо вона ще така молодюсінька. Санька плитку миє. От він любить плитку мити, да, Саш? Угу. Мойки треба мойки помити, тоді дом буде помити мойкою, Саню, то да. А це? Може завтра. Ой, Санечка, а ти мені налий, пожалуйста, в лейку води, я піду вігелу за двором полью. Давай, я подержу. Тільки мене не облив. От так, давай. А ви видите, буде цвісти бігоня вона. Ну, теж щось починає он крути, щось біліє. Надо... Побризкали, сказали, через 10 днів. Наверное, через 5 треба буде бризкати. Я не знаю. Все тільки треба бризкати, отаке все. Я вирубала, видите, взяла лопату велику, акуратно, щоб не спортплілю, ну, викопала, эту, як вона називається, вишню, і все хорошо. Сьогодні хорошо, прямо такий вечір, немає вітру цього, замечательно. Зараз пойдемте з вами польем за двором вігелу. Я вас держу прямо на двух пальчиках, або несу лейку. Смотри, какая красавица, ну, да? Надо ж його полити. Щоб він був старенький, звісно, але нічого. Так би за двором. Я хочу ці петушки з білою окантовкою. Зараз пойду посмотрю, що там у Олі за петушки. Ну, у нього більш такі прості. Хочу винести. Ну, під забором вони рости не будуть, звісно. Ну, коротше, за двір винесу. Будуть, будуть. Ну, он, о, люди, смотрите, як красиво цвітуть. Просто замечательно. Видите, он. Може, в нас будуть цвісти. Молодняк попускала, видите? А, жить захоче. У мене все так по вопросу виживання. Жить захоче, буде рости. Не захоче, пропаде. Що, в землю воткнули, все, а там уже хай бореться. Хай корні пуска, щоб аж до води було. Правильно? Ось мурашок, дивись, скільки. Ах, ви лярви такі. Лярви, як бабушка каже. Ах, ви лярви.